медицина в Україні набирала такого жахітливого, страхітливого характеру, що про нього можна говорити цілий день, давати всякі поради, як її краще зробити. Ну, мабуть, ми таки не зможемо там кількома словами сказати. То, що потрібна дуже серйозна реформа. Ви тільки зіткніться зараз, не дай Боже комусь захворіти чи що, і піти до лікарів. Скільки це потрібно нервів, енергії, скільки це треба коштів, грошей, і що? І ви нічого не доб'єтеся, ви навіть не вилікуєтеся. Ви просто побігаєте, збираєте цю кучу аналізів, заплатите, викинете купу грошей, і ви нічого не доб'єтеся, і рано чи пізно ви ще більше заболієте. Зв'язкове страхування, я вважаю, потрібне, необхідне, тому що немає коштів, наприклад, та ж людина, яка, якщо пенсіонер, його буде держава страхувати, якщо працівник, його буде роботодавець страхувати, але коли ти застрахований, ви розумієте, тоді у медиків, у медицини не буде приводу казати, що ви нам допоможіть, ви нам заплатіть, бо в нас немає ні на бінти, ні на що. На сьогоднішній день ви, наприклад, діабетик у Броварах, припустимо, він не може взяти собі ліків знижувальних по цьому, від цукру. Хоча держава зобов'язана їх забезпечити цими ліками безкоштовно. Молодь у нас навчається, люди, які вже по віку повинні бути на пенсії, а їх дуже багато працюють у медицині, вони повинні, хочете допомогти, будь ласка, самі від себе допоможіть молодим. А так вони повинні бути на пенсії. А люди молоді повинні працювати в медицині, бо медицина повинна розвиватися і працювати, щоб було всім місце робоче. Молодежі дати дорогу, щоб вони працювали. Ну, я думаю, що за якщо йому 70 років, він вже не в змозі прооперувати нормальну людину, хай свій досвід передає молодим. У їх є час, який потрібно навчати молодіж. Проводить практику більше і свій досвід передавати молодим. Повинні працювати досвідчені. У нас дуже багато науковців, хороших, які закінчили вузи. Вони дуже розумні. Дайте їм світле майбутнє, дайте їм дорогу. Щоб вже вони, може ж, не будуть брати ці хабарі, може будуть справедливо відноситися до справ, які у нашій країні робиться. Така несправедливість. Може, вони будуть вже ж трошки розумніші. До ендокринолога потрапити неможливо, до кардіолога неможливо, до багатьох вузьких спеціалістів неможливо потрапити. Стоїть черга, там стоять пенсіонери. Я якщо хворію, ну вже як кажуть, коли вже зовсім уже геть мені погано, тоді тільки йду. Тому що піти на сьогодні в поліклініку, це означає захворіти ще більше, нахвататися тих вірусів, бактерій, які додатково до своїх. А якщо температура, ну... Раніше лікарка дзвонила, коли епідемія, вона ж не здатна всіх оббігати, машини немає. Дзвонить, питає симптоми, по телефону назначає діагноз, по телефону призначає лікування, і, ну, слава Богу, ще закривали тоді лікарняни. Як зараз, я не знаю, я вже не ходив років два, тому що, кажуть, до стоматолога погано ходить, де до будь-кого в нашій поліклініці погано ходить. Так що реформа потрібна, ну... В нашей стране медицинская страховка – это что-то непонятное, потому что если хочет застраховаться человек в возрасте, ему в этой страховке отказывают, когда посмотрят на его больничную кассу. То же самое было и со мной. Если человек молодой и здоровый, то его с удовольствием страхуют, понимая то, что страховые взносы он будет платить, а когда его лечить надо будет, это неизвестно. То есть прямая прибыль для страховой компании. А для людей в возрасте, я уже это говорил, повторяться не буду, двери закрыты в страховые компании. Это я знаю совершенно точно. Я считаю, что страховка здоровья, она должна касаться всех в нашей стране, от мала до велика. Я считаю, что это прерогатива государства. Сделать так, чтобы страховые компании страховали всех граждан Украины, не только совершенно здоровых. Если этим не займется государство, то я считаю, что в нашей стране, Украине, не скоро произойдет
не скоро наступит тот день, когда мы сможем застраховать свое здоровье в страховых компаниях. Как в других странах, когда человек живет в какой-либо стране, он не думает о том, сколько ему придется платить денег, если он заболеет. В нашей стране ты ж с ужасом думаешь о том, не дай бог тебя заболеть, и тебе никаких денег не хватит вылечиться, даже если это не будет касаться болезни, о которой я не хочу говорить, и которой так каждый боится в нашей стране. Во многих других странах, например, в Израиле, человек даже не думает о том, если он заболеет, как ему лечиться. Я думаю, якщо, як декларують, реформу. Якщо буде так, як декларують, то буде краще буде, ніж зараз. Щоб не вийшло так, що тільки це буде деклараціями, а залишиться все, як було. І насчет страховки підтримки. Страхової медицини – це підтримка. Інколи буває, що нема коштів у людини, одноразово заплатити за своє лікування. А наскільки я розумію, страхова медицина передбачує авансові, за рахунок страхової компанії, якісь суми потрібні для лікування на даний момент може виділити страхова компанія. Реформи в медицинській галузі – це така темна конячка, за якою ніхто не знає, в принципі, ніхто не знає, як що з нею робити. В принципі, в нас, в Україні, медицина повинна бути безплатна на державному забезпеченні. Як мінімум 2% від національного доходу повинно йти на обезпечення медицини. Без цього ми вимрем як мамонти, тому що якщо середня продовжительність життя у нас 62 роки і менше у мужчин і 64-65 у жінок, то ви ж представляєте, до якого, як треба працювати, скільки треба працювати, і що треба робити для того, щоб прожити таке кількість часу. Провести, як кажуть, переатестацію медиків, бо багато медиків вони мають дипломи, але не мають, як кажуть, дару лікувати людей. Вони відчувають страждань людських, вони не співчувають їм. Да, у них є така жалість якась, ну ти лікар, який не відчуває боль хворого, він поганий лікар. Таких людей треба обирати. Треба краще брати талановитих, молодих. Дуже багато. От одного часу я, будучи в Києві, ще під час Майдану, все, я на собі відчув, наскільки є багато молодих, талановитих лікарів, які здатні робити більш, ніж ті, які зараз сидять, так сказати, в лікарняних кріслях. Медична реформа, ну, я вам скажу, доречно, як тільки що обсуждалося, що не будуть брати хабарі врачі, то все. В принципі, сам пацієнт приносить. І навіть доречно, до речі, стукається ще, щоб занести. От. Я скажу, ще за часи доперестроєчні, то люди пижились і так якось зазіхалися на права других, лише тільки з тим, що от я був, так, словесно, я приніс коробку конфет, там дав 25 рублів чи то що. Понимаєте, вони пропагандували, залучали людей, самі себе підставляли. І врачі привикли, я кажу, не всі привикли, то на теперішній період що? Перекачалися і при цьому строї, що дай, хочуть, відвертаються. На мою думку, завадити для того, щоб лікарі не нав'язували більше своїх послуг, більше медикаментів, можна завадити тільки одним.
економікою, економікою України. Тоді у лікаря буде більша зарплата і він буде більш відповідально до цього відноситись. Він буде більш відповідально до цього відноситись. Якщо в нього маленька зарплата і йому не вистачає заплатити за житлово-комунальні послуги, він змушений шукати джерела свого фінансування. І, на жаль, це виходить громадяни України. Все впирається в економіку України. Реформа медицини, я вважаю, що потрібно зменшати все-таки трохи лікарів. Чому? Бо я лежала в одній лікарні в 12-й, і там лікар, яка мене лікувала, не дуже коректно до мене відносилась, вона не виконувала вимоги як лікар. Вона приходила завжди незадоволена, завжди без настрою. Я завжди повинна була витягувати з неї слово якесь, там чи якісь ліки потрібно було мені що зробити. Вона завжди була незадоволена. Я вважаю, що таких лікарів потрібно убирати, тому що вона не виконує обов'язки як лікар. Вона клятву Гіппократу давала, і вона не робить те, що потрібно. Я вважаю, таких лікарів треба обирати. А ті, хто роблять вчинки добрі для людей і не беруть хабарі, то таких людей треба залишати. Бо я знаю таку лікарню, в якій я лежала, це перша лікарня. Там неврології на сьомому етажі дуже хороші лікарі. Вони мені врятували життя не раз, допомагали. Я вважаю, таких лікарів треба повишати таким лікарям зарплати, і щоб вони не бідували, щоб влада повинна таких нагороджувати і давати премії, тому що ці люди для народу стараються, для таких, як я, для других, які поранені, які побиті, які після інсультів, після мікроінсультів, навіть від смерті врятують, витягують з такого кошмару, де нереально вже просто врятувати. Наростає навантаження на медико-соціальне обслуговування, тобто, перш за все, системи охорони здоров'я і соціального захисту населення. Ці системи повинні переводитись в якісно новий стан в комплексі. Перш за все, система охорони здоров'я зобов'язана показати приклад переведення на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення Україною епіцентру планетарної кризи, а країнами світової спільноти кризових явищ. Повинні дивитися, щоб було така кількість лікарів, яка потрібна, так як раніше було. От стільки-то терапевтів, стільки-то хірургів, скорочувати може і треба, але ж треба реформувати зарозумно. Ось як це зробили ці центри. Ну що, приходиш до цього терапевта, і що, все одно ж вона нічого не вирішує. Я от негативно ставлюсь до цього. Я за те, щоб було так, як колись було, але щоб були фахові лікарі, щоб вони вчилися. Не за комп'ютером відповідали на екзаменах і на це, а щоб з душею відносилися. І треба більше розвивати таких оздоровчих центрів, щоб людина ходила в оздоровчий центр спочатку, а не доходила вже до того, щоб дійшла, як кажуть, до ручки. Реформу медицини треба робити невідкладно. Чому? Тому що у нас медицина заангажована під військову медицину, під ургентну медицину. Це операції, реанімації, морги і влаштована під бізнес на хворобах. Куди не підеш, скрізь треба принижуватися і платити хабарі. В основному через те, що вся діяльність нашої системи безконтрольна. І лікарі, взагалі медична система, вона зацікавлена, щоб людину підсадити на процес лікування і потім її не випустити, і щоб вона весь час, все життя лікувалась. Надо обратити увагу, прежде всего, на образование медсестер, врачей. Если врач на сегодняшний день получает маленькую зарплату, естественно, это будет коррупция. Надо взять, посмотреть в странах, какие реформы, какие системы здравоохранения есть, как они работают, какие минусы, что-то выбрать и внедрить. Раз.
Насчет того, что уже внедрят страховую медицину, она заработает, это не заработает, потому что страховая медицина – это отчисление зарплаты идет на вот этот страховой счет, с которого потом человек, если будет лечиться, будут деньги сниматься. Ну, во-первых, куча черных зарплат. И даже с учетом, что они черные, при нынешней экономической ситуации людям хватает только на хлеб. Если кто-то снимает жилье, то он почти всю зарплату вот эту отдает на уплату арендованного жилья. Реформа медицины, я вижу так, что сами как бы люди, сами врачи, они должны сами прийти к этому, то есть умом и сердцем. Ну, соответственно, выплата заработных плат. Ну, я не знаю, сейчас резко поменяю. Это так же самое, как и люди к европейскому направлению, ну, то есть к Европе. То есть они должны дойти до этого умом и сердцем. Ну, у нас медицина, так же, как и все остальные структуры в государстве, необходимо реформировать. Причем реформировать не на словах, а на деле. Потому что остаются все старые кадры, которые употребляют все те же схемы для того, чтобы личное обогащение, так сказать, превозносит на первом плане. Да я на себе убедился, был недавно в больнице, конечно. Все это наша бесплатная медицина, она на словах, потому что за все нужно платить деньги, приличные деньги. И если человек получает пенсию 1500 гривен хотя бы, с которой не снимают проценты, то это не хватает. И даже если не будут снимать с 3000, то на жизнь при наших ценах не будет хватать. А медицину нужно реформировать для того, чтобы были... И врачи должны получать нормальную зарплату для того, чтобы не было этого взяточничества. Так везде коррупция. Возьмите во всех аптеках, которые при больницах цены на лекарства значительно выше. Почему? На каком основании? Нет нигде одинаково. За рубежом во всех этих учреждениях цены на лекарства одинаковы. Везде есть стандарт. Даже при этом в Советском Союзе, который нам не нравится, я не говорю, что он не нравится, но были хорошие качества, везде был контроль за ценами. В магазинах, в аптеках. Страховая медицина, ну она, эта идея хорошая, если брать как на Западе, но до Запада нам далеко, потому что остаются все те же, опять-таки, схемы, страховые компании будут лопаться, с деньгами удирать за границу и так далее, и так далее. Ну, много ряд примеров, сколько денег у нас уже ушло сейчас за границу от тех людей, которых арестовали, наложили арест, не предоставили за рубеж никаких уголовных дел, а деньги ушли. Вот эти деньги могли бы пойти и на развитие медицины, и на пенсии. Я вважаю, що страхова медицина – це чудово, це прекрасно, вона працює у всьому світі, і я думаю, що вона могла б працювати і в нас. Сподівання 50 на 50, приблизно такі, як були в роки, коли Україна здобувала незалежність. Тоді у нас теж були сподівання 50 на 50. От, шлях якби попереду був тернистий, і ми не знали, чим він закінчиться. Але сподівання були гарні, так само і зараз. Надіємося на краще. Сама головна причина корупції – низькі зарплати. Тому що людина здобуває освіту серйозну, от, і вона не може забезпечити, не може мати достойний рівень життя, тому і вони вимушені. І ми самі підгодовуємо цю корупцію кожну хвилину, кожен раз, коли йдемо до лікаря.